11-класник Євген з початку повномасштабної війни опинився під окупацією російських військ в селі Центрально-Шевченківської громади. Говорить, це завадило вчасно розпочати підготовку до складання національного мультипредметного тесту. Коли я був під окупацією, то я так брав книжки, читав таке літературу. Воно набагато скатилось, бо я хотів готуватися десь як з початку 2022 року, я хотів почати вже доганяти те, що я не знав там по всім уроками. А так як почалась війна, то дуже складно було це все доганяти. Вчителі так то розуміють, готують у нас. Євген говорить, зараз разом із вчителями школи готується дистанційно та самостійно займається додатково. Готуюся зараз, стараюсь готуватися, проходжу плюсові уроки. У нас в школі по середам математику проводять по ЗНО. Так, то стараюсь вчитися. Вирішив це математику, українську мову, і історію. А поступати хочу на мореплавця. Ще не знаю куди, десь в Одесу. З 24 лютого 2022 року до 10 листопада село Центрально-Шевченківської громади перебувало під окупацією російських військ. Центральний ліцей селища відновив онлайн-навчання в вересні минулого року, розповідає директорка закладу Олеся Фищук. У нас в 11 класі навчається 14 учнів. 6 із них знаходяться у селі Вавилове і селі Центральному. Інші дітки навчаються в нашій школі, проживаючи на території України. Підготовка відбувається так. По-перше, це вчителі по тих предметах, з яких здається мультипредметний тест, відводять 10-5 хвилин, таку як п'ятихвилинка ЗНО. Повторюють раніше вивчений матеріал. Далі в нас організований графік проведення онлайн-консультацій. Для учнів 11 класів з деокупованих територій Миколаївщини при складанні тесту та вступу до вищого навчального закладу діятимуть пільги, розповідає Ава Веліховська, директорка департаменту освіти та науки. Що стосується підготовки до національного мультипредметного тесту? Зрозуміло, що для цих дітей є певні льготи, їм дається можливість вступу, якщо вони з окупованих територій, час окупації їх взагалі беруть без мультипредметного тесту. Ті, які деокуповані, у них там теж будуть пільги при вступі. Зрозуміло, що є певні освітні втрати і для цього потрібен час. На сьогодні складені індивідуальні графіки для кожної дитини, для того, щоб відновити ті знання, які були втрачені внаслідок перебування в окупації. Реєстрація на національний мультипредметний тест розпочалася 3 квітня та триватиме до 5 травня, розповідає Ава Веліховська. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.